І починаємо з позитивних новин стосовно ковід. Сьогодні в Україні рекордна кількість тих, хто одужав – 13 882. Це навіть більше, ніж нових інфікованих. Таке теж вперше. Завчора зареєстрували 13 141 випадок. Померло 169 людей. Ще одна приємна новина. Уряд вирішив не продовжувати карантин вихідного дня. Рішення щодо локдауну поки не ухвалили, але прораховують варіанти. Проте деякі фахівці вважають, що треба нарешті діяти. Про це докладно далі у репортажі. Столиця знову сумний лідер. За добу тут 1735 нових випадків ковід. Занедужили 69 медиків, причому лікарі почали заражатися повторно. Тож міський голова нагадує, маски таки треба носити. Коли нехтуєте своїм здоров'ям, треба думати про те, чи буде кому вас рятувати. Кілька медиків підхопили вірус вдруге. Високі цифри на Одещині, Запоріжжі та на Сумщині. Урядовці кажуть, якби не запровадили карантин вихідного дня, ситуація могла б вийти з-під контролю. А хворих було б не 13 тисяч, як тепер, а майже 20. Тож нині країна полегшує обмеження і житиме за режимом помаранчевої зони. Тобто усі магазини, ресторани і спортзали працюватимуть. Але питання щодо локдауну лишається. Прем'єр продовжує консультації з місцевою владою, а урядовці доопрацьовують програми підтримку бізнесу, якщо тому таки доведеться закритись. Наразі Кабінетом міністрів напрацьовується найбільш збалансоване рішення стосовно можливого поширення або посилення карантинних обмежень. Уряд повідомить про рішення за 7 днів до їх запровадження або раніше. Нерішучість уряду не розуміють експерти Київської школи економіки. Там наводять приклад західних країн, де зачинили усе, що можна, але на чіткий період і з реальною підтримкою бізнесу. Європа зараз вся виходить зі своїх локдаунів, які були введені ще в жовтні, да, вони вже повертаються до полегшення обмежень. А ми далі експериментуємо з різними видами карантинів, що закінчиться повним локдауном. У ефективність карантину вихідного дня не дуже вірили 64% українців. Такі результати соціологічного дослідження групи «Рейтинг». Водночас половина опитаних підтримують жорсткий локдаун на новорічні свята та 40% проти. Ще 55% готові вакцинуватися, якщо це буде безкоштовно. Кабмін обіцяє принаймні зробити сироватку дешевшою. Коли вона з'явиться, її завозитимуть без ПДВ. Також в уряді обіцяють найбільші в історії країни асигнування на медицину – 161 мільярд на наступний рік. У МОЗ кажуть, цього замало, адже зарплати лікарів треба підіймати не на заплановану третину, а принаймні утричі. Ольга Чайко, «Факти», ICTV.